Бараньо, Славица и Владимир за Джуджова, през 4 роками остали без роботи, та ще як и вели, врацели го поляпереди. Влада за сином почала обрагати джем, а Славица набавила 2 кози. Початок не був легкий. Учели сме ще на всілякі способи і стручніших людзів сам питала і прег інтернету, і сама сам докучала, що як ще правя. Мезі тим, ове, ето, тераз не проблем. Значи, патрим, що бім холєм да скеля разрочно, да цо, да яку новину унесла. Тераз ще й доя 20 скози, і кожну суботу Славиця на піяцу у Новім Саду придава м'яко, йогурт, серватку, швіжий і твердий сир, і часто нема за шицькі муштері. Медзітим, то робота, хтора вимага велю у силовносці, та ту цела фамілія муші бути заангажована. Є цілий день, значи, маме мій паузу, але на поладні мушиш носити води, так же не може нігде поїсти. Ето je jedina mana pri tih kozoh, ali kada ih šitke ljubime, ani nam je teško. Понеже кози не ходи на пашу, додатна робота муші бути заложена до кожденнього процесу пририхтування по кармі, найвеці луцерки і суданській траві. А кози часто мають і конари з багрена, бо то за них правила котка.